Це палац Кьонігам, або в народі Шарівський замок. Сьогодні тут часто влаштовують фотосесії молодята і туристи. За два століття палац пережив чимало. Його програвали у карти, дарували. Один із власників тут насипав цілу гору цукру. Так його юна дружина каталася влітку на санках. Втім, так солодко тут було не завжди. За радянських часів палац перетворили на туб-диспансер. Старовинні фрески на 80 років заховали під штукатуркою, а раритетну підлогу – під лінолеумом. Дивом, більшість унікальних елементів не зруйнувалася. Ми зараз знаходимося в бувшій більярдній кімнаті. Она практически вся сохранилась в том первозданном виде, в котором она была изначально при бароне Кёниге. Вот сделана она полностью из мореного дуба. А вот так выглядела бильярдная комната при бароне Кёниге. Можно сравнить то, что было тогда и сейчас. Но на самом деле в замке мебели практически не осталось. Единственное достояние того времени – это дубовый стол, в котором ел еще барон Кёниг. Колись саме у цьому палаці вперше на Слобожанщині з'явилася електрика. Сьогодні тут немає ні світла, ані опалення. Малюнки тьмяніють, обсипаються через вологість, а з терасу парку висипається цегла. Облрада почала готувати проект реконструкції палацу. Поки фахівці підраховують орієнтовну вартість реконструкції. З ремонту цього палацу планують розпочати велику обласну програму. Йдеться про запуск пілотного проекту, під час якого хочуть відновити усі національні пам'ятки регіону. Голосувати за цю ідею обласна рада буде на початку наступного року.